Чого ви туди йдете? Чого ви йдете? Що ви настоятель? А хто у вас? Хто ви? Хто ви? Чого? Священник? Якої? Ви мене не штовхаєте. Чого ви мене впихуєте? Українською православною. Дозвольте. Ні, не дозволяємо. Громада не дозволяє. Чого ви мене толкаєте? Я ще раз прошу. Чого ви мене толкаєте? Я стою собі. Чого ви руки? Росія є агресором нашої країни. І ми, українці, ми живемо в Україні, в територіях знаходяться церкви і земля українська, люди пожертвування приносять українські, і ми хочемо, щоб все розвивалося і лишалося в Україні. Так, як це робиться нині, коли національно настроєні молодики хочуть диктувати нам, священникам чи людовірам, чому молитися, як молитися, коли молитися, це неправильно. Яко Твоє царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Слава Тебе, Господь! Господи, услыши молитву мою. Радуйся, ой, радуйся, женьки, як роса на сонці. Перший праздник